особливий дав наказ, щоб засіяти всіх вас, ще й навчив казати так. На кохання сіяв мак, сіяв жито на добро, а для снігось пшоно на здоров'я вам овес, щоб міцним був рід увесь, а від заздрісних осіб сію вам пшеницю хліб. Хазяйнам на Василя, хай все душу звеселя, примовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком, щоб була у вас горілка, з холодцем іще тарілка, калачі з печі, та й з узваром глечі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і стало м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Дай вам Боже в добрий час, щоб добро гостило вас, щоб були в своїй оселі і щасливі, і веселі, щоб вам весело жилося, щоб усе на добре йшлося, і жилося, і булося, і хотілося, і моглося. Посіваю, посіваю, від села до груби, щоб у вас у новому році не боліли зуби. Посіваю, посіваю, від порога до стола, щоб у вас у новому році не боліла голова. Посіваю, посіваю, на чотири боки, нехай щастя буде в домі вам на довгі роки, щоб грошей на все хватало, на крупу, часник і сало, і на гречку, і на м'ясо, і на хліб, і на ковбаси, на горілку добру з перцем, на шампанське і валенса, на усі заморські страви, ківі, пепсі, джин та каву, на лікери і на пиво, на усе, що серцю мило, щоб було що їсти і пити, і продати, і купити, і щоб кури в вас неслися, щоб сусід на вас не злився, щоб була вода гаряча і у хаті, і на дачі. Сію, сію, посіваю, з новим роком вас вітаю, сію зерном поговоритим, добрим людям працьовитим, щоб з одного колоска була жита з півмішка, щоб було ще й у господі, у садочку і на городі, не було, щоб суховію, і щоб вітер тепловіяв, щоб цвіло все й не горіло, і щоб діти не хворіли.